Героїчні народи великої країни 40 днів іде наша національна визвольна війна. За ці 40 днів вже кожен з нас зрозумів, навіщо на нашу землю прийшли російські терористи. Вони прийшли знищити нашу свободу. Вони прийшли знищити нашу державу. Вони прийшли знищити український народ. Те, що відбулося в Бучі, Гостомелі, Ірпені, Мотижині та інших містечках і селах навколо Києва, це ілюстрація цього зла. Це один з епізодів їх страшних злочинів, які прямо зараз так само відбуваються в Маріуполі, Ізюмі, Харкові, Херсонській, Донецькій, Луганській, Миколаївській, Запорізькій областях. Як нацисти 80 років тому хотіли остаточно вирішити єврейське питання, так Росія зараз остаточно хоче вирішити українське питання. Але так не буде. Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. Російські солдати та їх керівники, які не загинуть зараз, обов'язково будуть притягнуті до відповідальності в майбутньому. Зробимо для цього все необхідне. Ми маємо працювати неостанно. Кожен на своєму місці робити все, аби наблизити перемогу, аби залишатися вільними на своїй землі. Кабінет міністрів України продовжує свою роботу. Ми перезапустили економіку і поставили її на воєнні рейки, які основні нововведення та результати минулого тижня. 73 мільярда гривень направили в резервний фонд, аби оперативно забезпечувати армію всім необхідним. Були скорочені витрати на Верховну Раду, Кабінет міністрів, суддів, прокурорів та інші витрати. Повністю виплатили проіндексовані пенсії за березень всім пенсіонерам, авансом за квітень зробили виплати для прифронтових регіонів. Успішно реалізували програму виплат по 6,5 тисяч гривень всім, хто втратив роботу. Заявки надійшли від 5 мільйонів людей. Більшість кошти вже отримали. Інші отримують найближчим часом. Розпочали програму підтримки вимушених переселенців, знаходимо для людей житло, даємо кошти бізнесу, аби він наймав переселенців на роботу, запустили в дії можливість подавати інформацію про зруйноване житло. Крім того, затвердили порядок підрахунку всіх збитків, який складається з 15 напрямків від збитків. По майну та інфраструктурі до збитків підприємства економіки в цілому. Почали посівну. Зараз вона йде майже по всіх регіонах країни. Насіння доброго паливо є. Держава надала аграріям фінансування на понад 20 мільярдів гривень, кредити всім під 0%. Розпочали програму закупівлі продуктових наборів для їх подальшої безкоштовної роздачі людям у прифронтових містах. 10 мільйонів наборів. Практично все купуємо в українського виробника, завантажуємо замовленнями нашу харчову промисловість, продовжили допомагати з релокацією українським виробничим підприємствам. Майже півтори тисячі заявок отримали. Більше ста підприємств вже переїхали і працюють. Сформовано нові логістичні маршрути для максимально можливого відновлення українського експорту, шукаємо нові можливості, створюємо нову інфраструктуру на кордонах. Більше 150 тисяч бізнесів вже переходять на нову систему оподаткування 2% з обороту. За останній тиждень маємо нові домовленості про підтримку від іноземних партнерів на суму ще близько 1 мільярда доларів. Черг на митниці для ввезення товарів більше немає. Вся гуманітарна допомога оформляється за 10 хвилин. Попереду багато роботи, попереду багато випробувань та труднощів. Але ми бачимо, хто наш ворог. Ми розуміємо, за що ми боремося: за існування нашого народу, за існування української держави. У цій війні ми обов'язково переможемо, але війна скінчиться для нас тоді, коли всі, хто віддавав та виконував злочинні накази, понесуть за це відповідальність. Дякуємо нашим захисникам, нашій славетній армії, дякуємо всім, хто працює і робить свою роботу. Наближаючи перемогу, слава українському народу, слава Україні.